Отже, встановлення рекуператора Prana. Ми його замовили через компанію Lanet Climat, яка і займалася встановленням. Lanet Climat – це новий підрозділ компанії Lanet, відомого в Україні інтернет-провайдера. Для встановлення такого рекуператора у зовнішній стіні житлового будинку потрібно зробити наскрізний отвір діаметром трохи більше, ніж 150 мм. Під час замовлення нас запевняли, що такий отвір можна акуратно зробити навіть в умовах готового косметичного ремонту. За діло взялася бригада з 3 чоловіків, яка вже мала досвід у такій справі, але виявилося, що його було недостатньо. По-перше, під час буріння використовується водяне охолодження, яке відводиться за допомогою пилососу. Тобто мало б відводитись акуратно, не створюючи великого бруду. Та й стіни бувають різної складності. Наша стіна завтовшки лише 300 мм містила всередині чимало арматури, і тому, щоб прорізати у ній отвір, майстрам довелося витратити значно більше часу, ніж планувалося. А періодичне виведення бурового циліндру з отвору супроводжувалося розбризкуванням бруду. І хоча працівники старанно намагалися усунути бруд зі стіни, очевидно, що нам доведеться принаймні замінити шпалери. Втім, на сайті Lanet Climat ви можете прочитати наступну рекламацію. Наша компанія не несе відповідальність за пошкодження стін, шпалерів, фарбування, що можуть бути завданими під час буріння отвору для рекуператора в умовах готового ремонту. Оскільки довжина самого рекуператора більша за товщину нашої стіни і трохи виступає зовні, її утеплюють, щоб підвищити енергоефективність. Ми вибирали максимально оснащену версію серед рекуператорів Prana діаметром 150 мм. Це Prana 150 Eco Life, яка відрізняється від простіших версій повністю автоматичним режимом роботи. Для цього в Eco Life встановлено кілька додаткових датчиків. Датчик якості повітря, датчик рівня вуглекислого газу, датчик забруднення повітря небезпечними газами, який реагує на радон, чадний, природний газ і таке інше. Prana 150 Eco Life споживає від електромережі зовсім небагато – 7 Вт на найнижчих рівнях і трохи більше, ніж 70 Вт, якщо використовується внутрішнє підігрівання повітря у зимовий час. Керувати рекуператором можна за допомогою комплектного пульта або через мобільний додаток Prana Remote Control. Рекуператор розраховано на площу 60 квадратних метрів, що в кілька разів перевищує площу нашої кімнати. Тож пристрій має справлятися зі своїм завданням, маючи великий запас продуктивності. Чи це насправді так, ви дізнаєтесь з наступних відео. Слідкуйте за оновленнями на нашому каналі.